2022 рік. Початок війни. Ми з командою Magic Five зробили прихисток для людей. Проте всі найрідніші і найголовніші люди не могли бути з нами поруч. Через військовий стан. Я, мабуть, ніколи в житті не забуду той момент, коли я дзвоню своїй мамі і питаю, як вони. А вони кажуть, що Макарівська область, де вони знаходяться, під Києвом, вона окупована. І вони помітили, що там недалеко від них, від їхньої будівлі, там, де вони жили, знаходиться російський блокпост, де нікого не пропускають. І більш того, що іноді бувало таке, що ти там деякі люди проїжджали, просто стопили і повертали назад. А в якийсь момент почалося таке, що всі, хто виїжджав, вони по приколу просто починали стріляти. Це було важко уявити, я не вірив своїм вухам, що я чую. І виявилось, що під час цих всіх дій ми сидимо в Magic Five домі, де ми зробили прихисток для всіх наших колег, для всіх наших друзів, хто був поруч. Паралельно моя донька Аліса була в районі Вишгорода, де першим ділом вони побігли до бункеру і там намагалися сховатися від усіх цих обстрілів. Я пам'ятаю, як я дзвоню і питаю: «Манюня, як ти? Скажи, що там?» Вона каже: «Тато, це почалась війна». Я кажу: «Та ні, це фейерверки, все буде добре, все буде ок». Вона каже: «Папа, які фейерверки? Це реальна війна». В цей момент я зрозумів, що вже я дуже дезбалансувався, і мені було вже дуже важко. У мене тоді накатувалися очі сльозами, і я не знав, що робити. Я відрізаний від моїх рідних батьків, я відрізаний від своєї рідної доньки, і що робити, ніхто не знав. Після чого в якийсь момент мені подзвонили люди, які були біля моєї доньки, і сказали, що зараз в той бункер, в те саме бомбосховище, де вони приховувалися, прийшли військові і кажуть, що ви маєте швидко звільнити це місце. Я не пам'ятаю, яка там була причина, але вони сказали, що швидко треба звільнити. Вони мені дзвонять, кажуть, що все, нас лишають від прихистку, що робити. І тоді ми зрозуміли, що в нас немає вибору. Ми просто якимось чином маємо зробити так, щоб Аліса була з нами. Але при цьому всьому все крізь було блоковано, все крізь було з блокпостами, і дуже багато військових, величезна паніка на вулицях. Тоді мало хто виходив взагалі на подвір'я, тому що повітряні тривоги тупо не скінчались. Тільки що Діма Томашевський, Борода, Баро, сказав, що його бувшу жену і його дитина, які знаходяться взагалі на іншій стороні Києва, навіть за Києвом, вони були там в бомбоубіжищі, і тільки що туди прийшли воєнні і сказали, що у вас є час, ви повинні срочно відсюди уйти, без об'яснення причин. Вони зібрали речі і йшли в дом, який недалеко оттуда, але там нет нічого, ні підвала, ні бомбоубіжища, і вони просто сидять під одеялом. Тому ми з Артуром зараз відправляємося прямо туди. Ми коли сіли в автомобіль, ми почали виїжджати, і ми просто бачимо на кожному подвір'ї просто такі бетонні блоки, вони стоять, ми їх об'їжджали, це було просто страшно. Але страшніше, коли ми виїхали вже на шосе, де навіть видно, де вони, військові, повністю розрізали перила, та робили так, що тільки по одній полосі ти можеш їхати. Вони блокували весь ряд і робили тільки одну полосу, по якій пересувався весь військовий транспорт. Не знаю, вам буде час видно чи ні. Ну от тут от зліва, смотрите, от. Шини, а тепер смотри, там просто як хто там. Жесть. Лежить там сміщена. Вот, смотрите, да. На перший ряд. Вот здесь, вот здесь. Смотрите, как будто просто кто-то даже вылетел за пределы дороги. Перший блокпост, який нас зустрів, просто спитали, куди ви. Ми пояснили ситуацію, що ми прям їдемо рятувати дитину, там от населений пункт, ось наші паспорта. Вони повністю підтримали і сказали: «Слухай, то куди ви їдете, там проїзду не буде, тому їдьте іншим шляхом». Очень тяжело вам снимать какие-то такие вещи, потому что все на нас смотрят, военные, и они с автоматами, и сейчас поймут, что снимают, зачем, подозрительно, еще раз остановят. Короче, проехали мы второй блокпост. Я не знаю, як у нас так вийшло, але ми змогли це все засняти. Там не все добре видно, але це було по-справжньому. Ми не знали, що нам робити, тому ми всю подорож знімали на телефони, бо ми не знали, доїдемо ми живими чи ні. Тому це відео існує, ти його можеш передивитись і відчути все, що відчували ми.
Після обличчя, коли я отримав від військового, я думав, все, мене просто розстріляють чи ще щось зроблять, бо ну, це просто я і багато військових. Тормози. Да-да. Стоїм. Вибачаємось. Туда, куда нам нужно, очень большая пробка и много военной техники едет. Но, собственно, по делу на нас наорали, потому что Артур пытался обогнать военную технику. А им как бы нужнее сейчас, чем нам. Мы поехали к какому-то очень большому блокпосту. Здесь в несколько раз больше военных и большие окопы. У меня после того, как нас накричали, прям трусится до сих пор все внутри. Доброго дня. Не зрозуміли, чому один ряд був, тому їхали так. Навіста ніколи... Да, ми не зрозуміли. Ми не знали. Я би Та й ти. Ми не зрозуміли. 10 раз повторяли. Ми зрозуміли. Сука, ти підарасіна. Ви зрозуміли. Вибачте, будь ласка. Ви що, не вішу колони, или привикли мажори йобаний, блядь? Ні, ми не мажори. Льот, польот, там ураєна прийом. Давай, пан, ваші документи. Вибачте, будь ласка. Куди ви так спішите? Ми їдемо в Нові Петрівці. Там у нас жінка. Добре, як скажете. Дякуємо, дякуємо, хлопці. Дякуємо. Я вважаю, що наші Збройні Сили України мають здоровий глузд, і вони побачили мій паспорт, дали можливість розповісти, куди я їду, і після цього спокійно вже віднеслися, і я поїхав. У мене для тебе є мега новина. Ви багато писали про фан-зустріч Magic 5. І знаєте що? Це відбудеться саме в твоєму місті. Ми підготували для тебе магічне шоу для усієї родини, де ти маєш можливість потрапити до нас у ролик і навіть більше вийти до нас на сцену. Також ми підготували дуже багато подарунків для тебе та для твоїх друзів. Тому став відео на паузу, скануй QR-код та забирай свій квиток. Якщо не встиг, шукай квитки в описі під відео. Але поспішай, тому що ми будемо в твоєму місті лише один день. Саме цікаве, друзі, військові їхали туди, куди їхав і я. Люди, які їхали захищати територію, я їхав просто з ними, знаючи, що їде велика колона техніки, прям туди, зі зброєю, і я поруч без зброї і без жилету. В той час, коли всі інші рухались в іншому напрямку, всі, щоб рятувати. Всі тікали. І оце було дійсно страшно. Вже під'їжджаючи до самого Вишгорода, до самої локації, ми дуже багато блукали. Ви скажете, нам Нові Петрівці, і карта показує, що наліво. Ми не проїдемо так? А у нас вимкнено. Дамдом, жінка і діти. І дочка. У нас на геолокацію, дивіться. Вона жінки позвоніть, хай скажуть, вона знає. Да, вона да, геолокацію. Позвоніть. Надь, яка адрес? Адрес, скажи свій, будь ласка. Але був той момент, коли пропав зв'язок. І пропала навігація, і ми вже просто на відчуттях намагались по сотовій мережі, коли інтернет вже не ловив. У місцевих деяких тероборона є військова тероборона, а є місцева тероборона. І саме місцева тероборона змогла допомогти знайти цей будинок. Ми це все зняли, це все є в відео. Тут дорога просто закінчилась. І ми, слава Богу, на високій тачці приїдемо. Будьте готові через хвилину виходити. І коли вже побачили дитину, цей момент був самий, мабуть, нелегкий, тому що ми то зустріли, але ми вчули постріли, вчули вибухи, і щоб одна думка, щоб ми встигли повернутися назад. Тоді, коли я вперше вже зустрів Алісу в той вечір, я був нереально вражений, хоча навколо мене вибухи, багато стресу, але це така, знаєте, такий момент, коли навіть найтемніші часи ти можеш розуміти ту цінність того, що рідна людина біля тебе поруч. Це, мабуть, кожен українець вже це пізнав, наскільки це важливо, наскільки це нереальні емоції. І коли ми вже надали прихисток для Аліси, і ми розуміли, що все ок, і на зв'язку ще родичі з'явилися, ми розуміємо, що все нормально, поки зв'язок є, все добре,
До нас приходять військові і кажуть про те, що буде тут будуватися протитанкова лінія оборони, саме Magic Five в домі. І ми розуміємо, що ми маємо лишати цей дім. Ми зараз просто винуждені покинути дім. Ми будемо кожен садитися по машині, розподіляти, хто на який їде. 6 автівок у нас було, і ми таким чином вирушили до Хмельницького. І там я договорився з родичами, які також, слава Богу, вони змогли виїхати з Макарова. І ми разом направлялися до Хмельницького, і там вже я передав доньку моїм рідним, і вони поїхали до наших родичів ще далі. Саме в той момент я розумів, що я свою доньку зараз бачу востаннє, коли йде війна. І я не знав, коли я її побачу ще раз. Я навіть гадки не мав. Але я розумів, що найголовніше те, що вона зараз знаходиться в безпеці. Після чого пройшло декілька там моментів, де через декілька місяців моя донька разом з її мамою, у них була можливість вже виїхати за кордон, де 2 роки вже вони там пробули, я рівно 2 роки не бачив свою доньку. І я не вірю в це, але незабаром я її зможу побачити. Ну а поки Дмитро готується зустрітися з Алісою, я хочу тобі показати, як можна звичайну воду перетворити на будь-який предмет, який ти захочеш. Це може бути цукерка, а може будь-що. Тому дивись уважно, зараз ти дізнаєшся секрет. Отже, секрет полягає у серветках. Ти просто береш картковий стаканчик та ховаєш серветки донизу, стискаючи їх, щоб вони зафіксувалися на дні. Це самий основний секрет, запам'ятай його. Потім ти береш цукерку або лід, будь-який предмет, який ховається у стаканчик. Це дуже важливо. А далі все, що тобі необхідно, це трохи води. І ти дійсно її виливаєш. Що відбувається? Серветка поглинає рідину та залишає її у серветці. І випадає лише предмет, який ти підготуєш. Ось так виглядає секрет, тому нікому не розповідай його. Показуй та дивуй своїх друзів. Так, друзі, сьогодні незвичайний день, бо у моєї доньки сьогодні день народження. І сьогодні не просто свято, ми сьогодні з нею вперше зустрінемось за 2 роки, як тільки почалась масштабна війна. І це неймовірно. А це її дядя. Дядько, який не знає, як її звати, скільки років, Як знати, я знаю, скільки років я не знаю, і я знаю точно, що я провтикав подарунок. Ти знаєш, що її звати Женя? Аліса. Так. Тому погнали обирати і подарунок. Я, чесно, я нічого не вибрав, мені треба брати. Напишіть, що подарувати дитині, якій скільки? 8 років. 8? 10? 9? У нас же до зустрічі залишається менше 30 хвилин, тому ми вже маємо поспішати. Так, да, на екскаватор, давай. Всього нового. Я манав. Так, я, мабуть, присяду, Артур, ти йди. Пам'ятаєш, що 8 років. 8 років, Артур, 8. Боже, типа. Я... Вона дівчинка, не машинки, Артур. Я добіса не знаю, що подарувати дитині, якій 8 років. Взагалі, що в цей вік діти люблять, я не знаю. Baby Bjorn? Як вважаєте, взагалі, треба таке дарувати дітям, яким 8 років? Типа, щоб вони вже відчували, що це означає, коли в тебе є дитина і відповідальність, типа. Самовар, ти це подиви, це від Аладдіна. Якась точно цікава. Як шкода, що вона не хлопчик. Якби вона була б хлопчиком, я особисто як в дитинці такої штуки. Просто Феррарі. Щіт. Напишіть в коментарях, від кого це щит. Якщо дивились Марвел. О, Оптимус Прайм, це ж, ну, трансформери. Капібара. Ні? Ладно. Що це за квітка? Це піон, сельдерей. Подсолнух і ромашка. Скільки я правильно квітів назвав з цього набору? Пишіть, кого треба. Добре, прикольно. Супер, від 3 і 8. В принципі, добре, дякую вам.
І хто тепер скаже, що я поганий дядько? Да? Правильно це ж називається? Я просто ніколи не був дядьком. Це взагалі Діма винен. Він вирішив, що йому потрібна дитина. І мене перед фактом батьком поставили. Навіщо? Я питав, я хочу. Ні, я не казав, що я хочу. І взагалі, на секундочку. 1995 гривень. І потім не кажіть, що я нічого для неї не зробив. Вона виростить, побачить це відео, і он, батько, господи, дядько, і останні купляє новинки. Чувак, це $50 зараз. У нас монетизація з цього каналу менше. Вдумайтесь. Доброго дня. Добрий день. Оце. Хто заслуговує на посаду кращий дядько місяця? Дякую. Дуже гарний магазин, мені допомогли обрати подаруночок. Я думаю, Алісі це сподобається. Аліса, так? Да? Алісі це сподобається. Доброго дня. Ось Аліса, 8 років. А скажіть чесно, якби тобі було 8 років, тобі б це сподобалось? Мені б зараз. Тобі зараз? Мені б зараз сподобалось, чесно. Блін, ми перепрошую, треба було брати щось інше. Дякую, відмічайте. Тікай. Ось вона, популярність. Аж дві людини пізнали тут. Дві. За місяць. За місяць. Ну я ж не з простої сім'ї, ясно. Я із багатої. Вона тут щаслива, тобто це ровно ще пальці. Це робить щасливою дитину. Вона дуже обожнює єдинорогів. Тому сьогодні я підготував для неї дуже круту появу. Я буду виглядати незвично. Тому якщо ви вже здогадалися, що це буде, пишіть в коментарях. А ще, оскільки вона дуже полюбляє єдинорогів, ми зараз її підберемо повітряну пульку. Щоб ви розуміли, прям де кульки, Діма тільки хотів купити кульку, а там з обратної сторони тупо стоїть його дитина Аліса з мамою і теж купляють кульки. Це один на мільйон, щоб вони зустрілися, але вони не зустрілися. Ми Діму швидко сказали просто, щоб він перейшов. Маскируйся швидко, щоб тебе пізнали. Так, нас захистила Люкс Оптика, причому, бачите, вона захищає не тільки ваші очі. Ну і робить прихисток для тебе, коли тебе не мають побачити. Щоб ви розуміли, там вже просто та стійка з шариками з нас ржуть продавців, тому що вони зрозуміли ситуацію, що просто дві людини в той час, саме в цьому місці, яка ймовірність за річ, щоб ми могли зустрітися. Короче кажучи, наш сюрприз майже не пішов по одному місцю. Пішли все ж таки по Макуті, але на розвідку. І плюс, парні. Який? Артур бачив тепер її. Артур бачив. Що без рому, це ж не єдинорік? Це поні. Чи він ідентифікує себе як єдинорік? Він поні. Це єдинорік. Поні краще. Доросла кобила також. Ні, так вона ж полюбляє єдинороги. Так, да, але... Але це коні, вона подумає, що це... Єдинорік, люди жалуються. Люди. Хто саме? Люди. Я теж людина. Люди. А хто саме? Бо тільки що ми зробили рекламу, нам дякую сказали. Заборонено знімати вообще. Хто жалується? Люди підійшли, пожалуйста. Скажіть, де? Ну і що я тут конкретно говорить? Може ви неадекватно, що йдете і будете рубати? Я скажу неадекватно. Все, ми знімаємо себе, не людей. Не можна знімати вам це. Покажіть, скажіть. А он там есть. Знімайте. Тільки що були вже. Називайте. Добре. Давайте. Нам цікаво просто, чим закінчиться. Адміністрація. А можете знати охорону? Що ви справляли, бо ви заважаєте купувати? Це вам не подобається? Так, нам не подобається, що ви заважаєте купувати. От підійде ще одна охорона, мені просто добіться цікаво, що то далі буде. Жесть. Це Маша Кондратенко, Ванька Станька. Ванька Станька, що таке? Приготуй собі пакет. А, прикольно. Це батько рідний. Круто. Приємно познайомитись. Да.
Ми разом на одній сцені не раз виступали з вашою дитиною. Дуже приємно. Я знаю. Маша, привіт. Маша, привіт, якщо ти бачиш цей ролик. Прикольно, це зустріч. Це зустріч, скільки медійності сьогодні відбувається. Бо ми чекаємо охорону, який сказав, що зараз ще хтось тут. Парні, подождіть, я хочу замутити з Маші Кондратенко, і це якраз шанс попросити руки і серця завчасно. Що? Послухайте, рівно 5 хвилин я хочу дочекатися, це діло принципу. Він сказав, що зараз прийде ще з охороною, бо я йому пояснив по закону, що дивись, що буде відбуватись, друже, прийде ще охорона і побачить, що це не професійна камера, а телефон, і скаже, йдіть всі до біса, і ми далі будемо знімати. Так, але враховуючи, що нам вже через 26 хвилин треба зустріти Алісу, то краще, щоб ми зараз пішли. Ну, і ще треба поспішати. Да, поспішаємо. Біжим. Одною лівою? Та ну, блін! Та що ви починаєте? Ось я ті-ті-ті-ті. Так, що? Я вже чекаю, коли він буде переодягатися в і ще треба буде перевдягнутися і, блін, так. Що це? Ми запікали, ніхто не почув. Я вже майже заспалерив. Я сьогодні заслуговую на зірочку «Кращий дядько місяця», тому що А, я обрав гарний подарунок, Б, я згадав, як її звати, і я знаю, скільки років. Ну все, ми погнали переодягатися. Всі зустріли. Тобто вже, ну, навіть Аня зустріла своїх батьків випадково. Машу Кондратенка батька зустріли випадково. Вже всі усіх зустрічали, крім я своєї доньки. І всі вже бачили мою доньку, а я її не бачу. Якого хера, що ти... Ми вже під'їжджаємо під її під'їзд, паркуємося. А тепер найголовніше – це... Щоб Артур не вдарив машину, бо він паркується вперше на цій машині. Ми цю тачку орендували, бо з моєю щось там роблять. Я не знаю навіть, що там очікувати. А Артурина також не СТО. То ми в лакшері стайл Нісан Люкшері FM. Що ви зараз побачите перед собою? Це скарб. Ті, хто писали в коментарях, з якого це мультфільму, у вас є останній шанс написати, що це. А ти вже сказав банан на попої, мені здається, вже всі зрозуміли. Це в нас. Це великий банан. Пасхальний заяць. Ні, це міньон. Ого! Здається, там штани є до нього. Да. Руки татуював. А якщо ж так? А, треба спочатку все ж таки... Ми трохи провтикалися з цим. Дім. З послідовністю. Давай штани вдягну. Це штани. Добре. О! Ось що приховає мої руки татуйовки. Донателло. В натурі, як там три пальці, я туди слухай, вдягну. Тобі... Напишіть, до речі, в коментарях, яка ваша найулюбленіша була ніндзя-черепашка? От моя особиста Донателло, я от щиро кажу зараз. Це на руку? Тримайте. І ми починаємо перевтілення. Ого, він забруднений трохи. Які у мене проблеми, чекай, не можу влізти. Ну все, отак і будеш. Дім, якщо порвемо, оренда я не буду рвати. Давай. Беремо екзоскелет міньйона. Ну, я б злякався. Причому, коли я зніму оцей наряд, вона побачить, що я бештиня. Дядя, подарок не забудь. Точно. Виглядає стрьомно, реально. А ну я б обісрався, коли побачив би таке на дитячій просто з єдинорогом, де ще й з костелем. І він ще й фака показує. Ну, типу, пішов сраку, це дуже мило. Та ще й так стрибає. Ну, великий жовтий тампон, серйозно. Ну, типа, просто. Бачив жовтого тампона? О, правильно. А скажи, Magic 5 чи А4, що краще? Ти. Ти любиш банана попою? Ні, я тебе попою. Точно. Попали. Так, дивись. Ти ж пам'ятаєш, хто я тобі, так? Да? Дядько? Не народив. Тільки відкрий, скажи, ти це подобається чи ні, бо я дрався з касирами. Подобається. Супер, все. Кращий дядько номінант отримав. У мене три пальці.
внутрі у тебе їх п'ять. Почекай, може, а, ти, може ти не віриш, що це Діма? А? Може, ти не віриш, що це Батько? Вона мене пізнала по голосу, уявляєш? От потрапляй, милися, будь ласка. Може, давай переконаємось і побачимо, хто там. Давай. Зараз. Оп! Так, іди сюди. Тепер ми можемо нормально випиняти. Привіт. Я ж не вірю. Рівно два роки. Я тебе люблю. Так, зараз мені єдине, що треба. Дай мені милицю, будь ласка. Так, на. Але ж це ж не єдиний сюрприз. Зараз приїде ще хрещений, і ми разом з хрещеним підготували сюрприз для Аліси. Найголовніший подарунок, який вона так давно хотіла. А мене, типу, ти обрізати вирішив, да? Моя улюблена рубрика. А, ось іде наш хрещений батько. Боже мій, подивіться, це батько стилю. Я є постачальник всього. Хрещений батько! Це Вов. Аліса, привіт! Шановний пане, вітаю вас. Ми хочемо привітати тебе разом з хрещеним батько, з днем народження. Обнімемося. Давай так. О-о! Так що, тримати? Так. Так що. Ми з хрещеним батьком тобі даруємо твій перший iPad. Перший надписаний яблук. Відкривай. І допоможи. Дивись. Дядько, давай. Бачиш оцю зелену стичку? Візьми її і потягни. Тому хай дощо. Оп, все, тепер не здамо це назад. О, так. Тепер оце те ж саме. І підніми. По центру. Різ по центру. О! Опа! З днем народження! Подивись, який він кольор. Оце геніально. І зараз всі розробочики Apple. Спробуй залишся взяти. Бачиш, тебе одна, серце одна доречна порада, може змінити. Все ж має. Бачиш, яким кольором? Твій улюблений кольор. Вау! Що вона сказала? Apple не дивіться. Заново. Треба точно супер. Ааа, треба бути. Ні, ну це твій варіант. Це зараз буде, так? Давай я бачу. Це не мій. Ой, а можна направити не в мене, будь ласка? Давай. Ти розумієш, якщо я на мусорю, то все. Шульц, вставка. Роби. Роби, давай. Давайте, я попробую. Почекай, вона... Вау, 10-те покоління. Це ще ті часи, коли Apple видавав пучок зарядки.